Залишки цегляного фундаменту – це все, що залишилося від старовинної церкви поблизу Григорівки. У 19 сторіччі тут був храм – 22 на 37 метрів, кажуть археологи. Він проіснував майже 70 років, допоки в баню церкви не влучила блискавка. Пожежа зруйнувала верхню частину будівлі, залишивши лише фундамент. Церква була знищена пожежею, вдарила блискавка в купол і церква, але вона повністю не згоріла, згоріла тільки верхня частина. Церква була кам'яна, цегляна. І потім вже в радянський час люди просто брали цю цеглу і використовували для будівництва. Тобто залишився тільки фундамент. Ми знали давно, що тут знаходилась церква, по розказам старожилів. Колись в дитинстві я бачив фотографію цієї церкви. Ми зараз її активно шукаємо, немає фотографії. Немає ні фотографії, немає точних даних, як вона саме виглядала. Зведена церква була у 1871 році коштами графа Олександра Конкріна. Він очолював місцеве дворянство, займався звільненням селян скріпацтва та благодійністю, каже Євген Хмелівський. Розкопки тут ведуться близько місяця. За цей час, окрім цегляного фундаменту, віднайшли основні кути споруди та місце, де знаходився вівтар. Наразі ми бачимо перед нами вівтарну частину храму. Дальній розкоп – це кут церкви правий, а це лівий кут церкви. Ми знали, що вона тут знаходиться. До неї тут була перша церква трохи нижче. Вона була побудована у 1781 році, а в минулому році було встановлено хрест, як символ того, що тут був храм. Потім на Google Maps ми побачили фото, на якому було видно дуже добре сам фундамент церкви. Виникло бажання подивитися, що тут залишилося, що тут є. Про існування церкви знали місцеві жителі. Завдяки розповідям старожилів, пригадує Олена Важнича. В Григорівці жінка провела своє дитинство. Про церкву я чула, але так ніхто поширено не говорив. Це були 70-ті роки. Будучи дітьми, ми бігали тут. Тут були ще якісь руїни, червона цегла була. Не буду казати, що то саме церква. Можливо, сторожка якась була. Були руїни, ми бачили це. Окрім фундаменту та кутів споруди, не менш цінною знахідкою археологи вважають родинний склеп Конкріних. Він був споруджений на схід від вівтарної частини церкви. За інформацією археологів, меценат Олександр Конкрін разом із дружиною були поховані тут, у склепі на території церкви у 1891 році. Наразі археологи продовжують шукати їхні поховання. На даний момент ми поки не можемо сказати, більш за все, що могила їхня не збереглася, тому що руйнування, які свідчать про те, що могили були розграбовані і більш за все, що їхнє поховання втратили. Але ми не втрачаємо надії, ще буде проводитися зачистка цього приміщення і буде, можливо, буде щось виявлено. Поки на місці знаходження старовинної церкви тривають археологічні дослідження, місцева громада зацікавилася відновленням церкви. Розглядають і варіант будівництва нового храму на цьому місці, адже на території села його не мають. Спочатку треба нам розуміти, який буде об'єм вартості на виконання даних робіт. Будемо звертатися до меценатів, до підприємців. Також будемо передбачати програму при сільській раді, запланувати. Тому що навіть розробка документів – це теж великий внесок. Тому з боку сільської ради ми теж будемо приймати активну участь, звертатись на всі рівні. Можливо, за Запорізьку обласну адміністрацію, Запорізьку обласну раду також за допомогою, щоб прийняли участь. Я думаю, разом у нас все вийде, як потрібно. Юлія Сенак, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.